Січень – місяць обізнаності про щитоподібну залозу. Цей орган не може працювати без достатньої кількості йоду. А зі слів фахівців, жителі Прикарпаття потерпають від природного йододефіциту. Особливо у гірській місцевості. Як берегти себе, розкаже Тетяна Дадак. При йододефіциті щитовидна залоза збільшується і не виробляє достатню кількість гормонів. Як наслідок – затримки росту дітей, погіршення пам'яті, зниження розумової діяльності та навіть рак. Близько 2 мільярдів людей у світі отримують недостатню кількість цього мікроелементу, із них третина дітей. І якраз це є небезпечно в плані порушення обміну речовин. Може бути таке захворювання, як ЗОП, також може бути підвищення втомлюваності, нервовість, ланкість волосся, сухість шкіри, різке збільшення або зменшення ваги. І тобто все це може сигналізувати, що є в організмі недостатня кількість йоду. При таких симптомах рекомендують звернутися до лікаря. Він скерує на обстеження. На Прикарпатті, в зв'язку з тим, що віддаленість від моря, в ґрунтах кількість йоду є обмежена. І тому необхідно отримувати додаткові порції цього мікроелемента. Зокрема, для цього необхідно споживати йодову насіль. Для запобігання йододефіциту варто скоригувати свій раціон. Йод є певних харчових продуктів, таких як це є молоко, яйця, волоські горіхи, овочі, фрукти, яловичина. Особливо це є морепродукти, це є морська риба і це є різноманітні водорослі, зокрема це є морська капуста. Та у жодному разі не можна приймати препарати з йодом без консультації з лікарем.